За кілька годин після захоплення адмінбудинку місцеві активісти упіймали злодіїв. Запевняють, на гарячому застали хлопця у масці, який нібито хазяйнував у чиновницьких кабінетах. Наразі цим фактом займаються правоохоронці. Більше знає Ліліана Хомишин. 20-річного Сергія впіймали на гарячому в одному з кабінетів управління державної служби. Хлопця злякали активісти. Ми побачили, що це зламані двері, що це не просто відкриті. Тут все було закрито, зламані ці двері. Він як до нас вибіг, він мене зразу захотів бити. Ми питаємося: ви хто? Він: а ти хто? І тобто, я не знаю, що в нього було в руках. Потім, коли повитягли, ми побачили той ніж, який був. Момент зустрічі зі зловмисником Ганна навіть встигла сфотографувати. Насправді це єдина фотографія, яку вдалося зловити в той момент, коли він, вставши з-під стола, щось звідти вириваючи, почав виходити. Кілька годин хлопець просидів в оточенні активістів та правоохоронців. На захист сина стала мати. Не говори, син, не говори, бо їхня доля не хвилює тебе. Їхня доля не хвилює їх життя. Сергій виправдовується, мовляв, нічого не крав, а ключі знайшов біля дверей. Та ще й отримав, стверджує, ні за що. Були якісь хлопці незрозумілі, які їх було п'ятеро в масках, були в кульчиках, побили. Вони, напевно, і виламали ті двері. На мене хочуть звинувачити, що я повибивав ніякі двері. Двері я не виламував. А як вони? Тими ключами нічого не намагався відкрити, ті не знайшли, все знайшов біля дверей, воно на останньому поверсі. Цим випадком займаються правоохоронці. Правопорушник зараз вже, наскільки мені відомо, затриманий так званими активістами Майдану. Зараз ми проводимо всього приводу перевірку, ми їх будемо притягти до відповідальності. Ми цей процес безумовно контролюємо, ми будемо реагувати на всі порушення чинного законодавства. Наразі ведеться слідство, усі вкрадені речі вилучені. Зараз це речові докази. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал «Раї».